У Житомирі створили робочу групу через забруднення річки Крошенка. Загибель риби та забруднення річки пов'язують із потраплянням у водойму стічних вод з полігону твердих побутових відходів. Сьогодні, 7 червня, члени комісії виїхали на місце. Масову загибель риби та забруднення води у річці Крошенка зафіксували у середині травня цього року. Тоді співробітники рибоохоронного патруля, які виїхали на місце, зафіксували загибель понад 100 особин риби та раків. Толстолоб, 53 екземпляри, 18 екземплярів коропа, 11 карася, 8 плітки, 6 екземплярів окуня та 1 екземпляр рака. Поблизу дамби на річці Крошенка дійсно було видно струмок, який йде зі сторони сміттєзвалища, вода в якому була такого темного бурого кольору і неприємним запахом. Тому, ймовірно, це могло стати причиною загибелі. Результати відібраних проб води показали – риба загинула внаслідок високої концентрації у водоймі аміаку та нітратів. Вміст цих речовин, за словами начальника відділу водних ресурсів екоінспекції Володимира Лисюка, вказує на те, що у річку потрапляє фільтрат із сміттєзвалища. Відбирали проби води з скиду з цього струмка в річку Крошенка. Так, результати лабораторних досліджень підтверджують, що в скиді, тобто який ми відібрали в воді, велика концентрація забруднюючих речовин. Що може свідчити, що джерелом забруднення є фільтрат, який саме потрапляє з полігону. Аміак, ХСК, БСК, залізо, нітрити, нітрати, там 10 показників ми визначаємо. Всі 10 показників є з завищеними нормами. Тобто є забруднення, і де відбувається забруднення. Головний інженер КТП 0628 каже, цьогоріч скиду фільтрату у водойми вони не фіксували. Втім, ця вода з полігону твердих побутових відходів може потрапляти у річку і іншим шляхом – через ґрунтові води. Тим паче, що навколо житомирського сміттєзвалища розташовано кілька боліт та струмків, які можуть акумулювати забруднену воду. Вихід із цієї ситуації – будівництво фільтраційних станцій. Їх потрібно щонайменше три. Але вартість однієї такої установки складає близько мільйона євро. Якщо застосовувати технологію зворотнього осмосу із попереднім погашенням різними хімічними реактивами цього фільтрату, цих фільтраційних вод, то ми можемо говорити про абсолютно прозору рідину, яка на виході набагато чистіша, ніж вода з очисних водоканалів. Але система зворотнього осмосу, вона для неї характерно, що? Характерно, що 70% води переробляється, 30% залишається концентратом. Тобто зконцентрований фільтрат, який в подальшому може подаватися, перекачуватись на тіло полігону для випаровування. За словами голови комісії, заступника міського голови Житомира Сергія Кондратюка, нині повторно відібрали проби води, аби точно визначити, що стало джерелом забруднення. Якщо у Крошенку дійсно потрапляє вода із сміттєзвалища, то розглядатимуть питання будівництва фільтраційних установок. Джерело ми не побачили, переліву фільтрата немає, але є струмок, який тече вдоль нашого полігону і який попадає в річку Крошенка. Дійсно, як сказати, Яна Васильівна, ми визначили 6 точок відбору проб. Капітальні видатки сьогодні поки що не фінансуються державою, вони на першочергове питання тільки фінансуються. Тому це питання якраз фінансування складне питання, але я вважаю, що саме в даному питанні все одно буде вирішуватися тим і іншим способом. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.